Мистецький травень триває. У Хмельницькому обласному художньому музеї стартував «Арт-колаж-2018». Перший день мистецького фестивалю почався із майстер-класу від запрошеного художника Бориса Егізаряна. Одну картину створювали усі присутні. Для митця такий експеримент перший. От такий майстер-клас, як сьогодні, я ніколи не робив. Це Ольгіна ідея була, щоб я почав. Тобто я почну якби в цвіті. В цвете начинать холст. Всегда каждый мой холст, моя картина, там, когда это фигуративные композиции даже. Сначала, я работаю, я слушаю музыку и работаю. Тільки от замість музики натхненниками цього разу були люди. І перший помаранчевий мазок по полотну створив яскравий настрій для майбутньої композиції. І так полотно поступово почало наповнюватись усіма кольорами веселки. Кожен намагався проявити себе. Учасники кажуть, кольори обирали підсвідомо. Я люблю енергічні, насичені цвіта. У мене в роботах, мабуть, це видно завжди. Тобто це життя, да, це енергія кипяща. І, мабуть, це ж все підсвідомо йде. Я сама і дуже енергічна. Ми також спробуємо долучитися до такої чудової картини, яка ще буде, вона не готова. Ми візьмемо зелену фарбу і спробуємо щось додати ось тут. Коли за годину спільної роботи картину хмельничан можна було вважати завершеною, художник розкрив свої наступні наміри. Він забирає її до Києва. Потім я його повішу в майстерні, там, де висять всі начаті роботи. І буду з ним переживати, поки я почувствую, як далі працювати. Я буду бачити, вспоминати. І я сподіваюся, що ці емоції, які я вибрав в себе, і ті емоції, що тут є, воно мені дасть завершити щось нове я зроблю. Та головне, обіцяє її повернути до музею вже зовсім іншою. Другий день триває мистецький фестиваль «Арт-колаж» у Хмельницькому. Нині можна виліпити гличаний посуд під чудові джазові ритми. До майстра по гончарству та кераміці Миколи Величка вишикувалась черга охочих спробувати себе у такому давньому мистецтві. Робота над майбутнім посудом починається із підготовки глини. Її добре виминають і, як виявляється, неспроста. І оце я перериваю її, розриваю на куски і силою зліплюю докупи. Вона стає однорідною. Якщо її зараз вже розрізати ниточкою, вона буде однакового кольору скрізь і однакової вологості. І через кілька секунд із чогось незрозумілого виростає контур майбутнього глечика. Першою до майстра прийшла пані Тетяна. Вона раніше не працювала із глиною. Каже, відчуття порівнює з танцями. А воно відчуваєш, коли ти його тримаєш нерівно, ти відчуваєш, як та глина починає танцювати в руках. Вона хоче тебе навчити. Так. У давні часи гончарська справа не обходилася без забобонів. Кожен гончар малював на кругу хрестик, щоб від злих духів захищав майбутній вирік. І ще була така тривога в кінці, на донечці, особливо глечиків, теж ставили хрестики, щоб молоко не скисало. Та вони з часом зникли, як і сам вид мистецтва. Його поступово витіснили вироби із кераміки. В рамках нашого музейного фестивалю «Арт-колаж-2018». Зараз українські майстри знані у світі за вміння працювати із керамікою, тому варто чекати і на нові майстер-класи. Я вивели себе в усьому світі, їх знають, їх галереї роботи беруть з задоволенням. І на нас навіть, можна сказати, певною мірою орієнтуються інші країни. Третій фестивальний день продовжив тішити любителів помайструвати. Для школярів був запропонований майстер-клас від Галини Бучківської. Вона знайомила дітей із традиційною лялькою-мотанкою. Каже, вони виготовляються легко і під силу кожному. Його не важко зробити за певний період часу. Ангелочок може їм слугувати, як, наприклад, як оберіг, як прикраса для різдвяної ялинки, як просто оберіг там своєї
цієї дитячої кімнати там, чи, допустим, іншої там, оселі, в якій вони проживають. Для виготовлення можна використовувати різні нитки та інші декоративні елементи. Якщо для маленької дитинки робиться, то береться не така от волохата нитка, а можна брати якусь бавовняну ниточку, щоб вона була гіпоалергенна. Ну, старшенькі вже, яка нормально відноситься і до такої нитки, це нитки природні. Джутова нитка оздоблюється, наприклад, кольоровими ниточками для того, щоб він був не такий, ну, однокольорний, а щоб мав якийсь трошечки яскравіший вигляд. А щоб зацікавити їх ще більше, підготували і домашнє завдання. Також можна додати до ангелочка, оздобити його там, наприклад, вишитим фартушечком чи спідничкою. Ну і як український ангелочок можна повісити обов'язково коралі, що їм буде дано на домашнє завдання. Наймолодші учасники мистецького фестивалю залишилися задоволені. Кажуть, іграшкою прикрашатимуть кімнату чи ялинку. Я їм хочу где-то повешать рядом біля ікони, може, або на ялинку. Математика в мене ще хорошо, от українська, мені не подобається, то що хоче мені ляльки-матинки робити. Я планую на Новий рік її повісити на ялинку, а так повісити, як оберіг своїй комнаті. Надо там в'язати вузлики, мотати. Оксана Медведєва, Олександр Галянт, Ігор Плішка, підсумки тижня.